От НАТО обіцяє надалі підтримувати Україну у протистоянні з Росією. Північно-Атлантичний альянс діє у відповідь на військову агресію Росії проти України. Так сказав генсек альянсу Єнс Столтенберг перед засіданням міністрів оборони країн Євросоюзу. Ми вважаємо, що дуже важливою є повага до територіальної цілісності і суверенітету кожної країни, включаючи Україну. Тому ми ніколи не приймемо порушення територіальної цілісності і суверенітету України. Саме тому ми реагуємо так, як повинні.